Відпочинок на природі – це прекрасно, особливо, якщо можна знайти ось такий інвентар, який замінить спеціальний спортивний інвентар. Сьогодні це пеньок, і ми разом із фітнес-тренером Катериною Совою покажемо, як можна його застосувати. Вітаю всіх. Мабуть, будь-що, щоб ми не знайшли, ми могли б використати для того, щоб бути стрункими та гарними. Отже, звичайнісінький пеньок, здавалося. Здавалося. Але ми його використаємо і виконаємо кілька корисних вправ. Це будуть стрибки для жироспалювання. Ми слідкуємо за диханням і будемо торкатися носками пенька. Починаємо. Ми можемо навіть поставити таймер, в кого є, і зробити таких стрибків від 30 секунд до хвилини. Головне, слідкуємо за диханням, стрибаємо, не завалюємося. Прекрасно відчуваємо, як пульс починає збільшуватись. Насолоджуємося природою. І будемо переходити поступово до другої вправи, яка буде задіювати наші руки, плечі, грудні м'язи. Виконуватимемо віджимання на опорі. Опорою в нашому випадку виступає звичайнісінький пеньок. Поїхали? Поїхали. Внизу вдих, наверху видих. Зараз у нас пеньок вузький. Коли ми робимо віджимання вузьким хватом, у нас також працюють трицепси, якщо ми відводимо лікті назад. Вдих, видих. Вдих, видих. Прекрасно. Зараз виконуємо випади. Так. Будемо міняти верхню частину тіла і нижню. Починаємо випади? Починаємо. Опускаємося вниз і наверх. Вдих, видих. Слідкуємо за технікою. Штовхаємо себе п'яткою опорної ноги. Не завалюємось, так? Не завалюємось. Щоб коліно не виходило за носок потрібно. Так, Наталія. Я вчу все, все вчу. І запам'ятовую, що каже фітнес-тренер. Досвідчений спортсмен. Можеш сама когось навчити. Досвідчений спортсмен-любитель. Міняємо. Міняємо. Опускаємось вниз і нагору. Відчуваємо, як працює поверхня стегна. Як напружуються наші м'язи. І ми стаємо стрункішими і гарнішими. І головне – завжди себе налаштовувати на позитив. Тому що навіть така річ, як ефект плацебо, також має місце бути. Прекрасно. І зараз ми виконуємо планку, і ускладнену планку – горизонтальний біг. Тобто ми опускаємося на руки, на наш пеньок. І зараз будемо виконувати горизонтальний біг ногами. Тобто коліно направляти по діагоналі. Починаємо. З якої починаємо? З правої. Починаємо. Біжимо. Відчуваємо. Відчуваємо. Біжимо кудись. Куди як ми? Працюють ноги, працюють, напружуються м'язи черевного пресу, дельти рук. Як ви побачили, можна із користю застосовувати будь-який предмет, який можна знайти, наприклад, в лісі чи на пляжі. Ну і сьогодні ми разом із фітнес-тренером Катериною Согою показали, як можна опанувати пеньок зі спортивного боку. Звичайно, головне не боятися і наполегливо йти до своєї мети. Насолоджуйтесь життям та будьте спортивними разом з нами.